На перший погляд це звичайний дикорос, звичайна квітка, звичайний бур'янчик. Але це не так. Це шавлія. Вже сотні років люди використовують її для кулінарії, для медицини та й просто для заварювання чаю. Вона має багато цілющих властивостей, хоч і росте в багатьох біля городу. Сьогодні в відео ми поговоримо про те, як правильно заготовити шавлію на зиму, як з неї заварювати чай, які корисні властивості вона має та як її правильно використовувати в кулінарії. Шавлія має сильний пряний аромат. У її запахах можна відчути нотки трав, спецій і легкої свіжості. Листя м'яке, трохи стріблясте, а сама рослина дуже красиво виглядає в саду. Так як же шавлію використовують в кулінарії? З якими стравами її краще подавати? І взагалі, чи варто її додавати до страв? Найчастіше шавлію сушать для чаю або використовують як приправу. Особливо добре вона поєднується з м'ясом, з картоплею, з рибою, з вершковим маслом і навіть з овочами. Які ж цікаві властивості має шавлія? Шавлія відома тим, що містить багато ароматичних масел. Саме вони дають такий сильний запах. У народі шавлію часто заварювали як теплий трав'яний чай. Її цінували за насичений аромат і відчуття тепла після напою. Шавлія дуже заспокоює організм. А ще шавлія – одна з тих рослин, які дуже люблять бджоли. Під час цвітіння вона виглядає красиво і привертає багато комах. Цікаво, що в деяких країнах шавлію обсмажують у вершковому маслі буквально кілька секунд. Після цього листя стає хрустким і дуже ароматним. І все ж таки, як на практиці шавлію використати в кулінарії саме в домашніх умовах? Я заготовлюю шавлії небагато, всього 5 таких ось гілочок. Беру кожну гілочку окремо, зверху починаючи ось так руками починаю відривати і листочки, і квіти одночасно. Ось так. Забираю тільки стовбури. Стовбури мені не потрібні. Точно так роблю з іншими квітками. Запах стоїть незвичайний, дуже сильний має шавлія аромат. Недаремно різні комашки, бджоли злітаються на квітки цієї рослини. Її додають до запеченої картоплі, до м'яса, до вершкового масла, у домашні соуси і у різні трав'яні чаї. Свіже листя пахне яскравіше, а сушене стає більш пряним. Із 5 гілочок у мене вийшла така кількість ось листочків. Їх можна ще додатково порізати, це як вам зручно, можна так залишати. Я залишаю в такому ось вигляді. Далі листочки і квіти залишаю в тіні, щоб вони висохли. Після того, як вони висохнуть, перекладаю їх в герметичну баночку і потім використовую саме для кулінарії як гарну ароматну натуральну приправу. Шавлію, або як її ще називають шавлію лікарську, традиційно використовують в народній медицині, тому й така назва – лікарська. Але слід пам'ятати, що це не панацея від усіх хвороб, а звичайна лікарська рослина, яка має багато цілющих властивостей. Ось основні цілющі властивості шавлії. Шавлія має протизапальну дію. Тому її часто використовують для полоскання горла. Теплий настій шавлії традиційно застосовують при болі в горлі, кашлі, подразненні слизової. Також вона має антибактеріальні властивості. Ефірні речовини в листі можуть пригнічувати ріст деяких бактерій. Через це шавлію використовують як природний очисний засіб для рота. Також шавлія покращує травлення. У невеликих кількостях шавлія може стимулювати травлення, зменшувати здуття і покращувати апетит. Також шавлія має загальний тонізуючий ефект. Чай із шавлії іноді використовують як зігріваючий напій, який дає відчуття тонусу. Але важливо пам'ятати, що шавлія має сильно діючі компоненти, тому не варто вживати у великих кількостях щодня. Ось така непроста цілюща рослина шавлія. Рослина з давньою історією, яка має багато цілющих властивостей, використовується не тільки як трава для чаю, а й гарна, прекрасна спеція для кулінарії. Якщо вам сподобався формат такого відео, обов'язково напишіть в коментарі, чи цікава для вас тема таких дикоросів, рослин, корисної кулінарії. Ви в коментарях також обов'язково напишіть, чи використовуєте ви шавлію як спецію, як приправу в кулінарії. Також напишіть, чи використовуєте ви шавлію як цілющу рослину, чи п'єте з неї чай. Якщо вам цікавий формат таких відео,
який пов'язаний з цілющими рослинами, не тільки звичайної кулінарії, щоб смачно поїсти, а й щоб було корисно. Обов'язково напишіть коментарі, поділіться своїми враженнями, мені буде дуже приємно. Підписуйтесь на канал, до зустрічі в наступних відео, всім пока!